Долучаємо до нашої розмови Софію Федину, народну депутатку України, фракція «Європейська солідарність» та ведучу Львівського Євромайдану. Доброго вечора, пані Софія. Доброго вечора усім. Слава Україні! Героям слава! Ми сьогодні зовсім по-різному і так по-особливому ідентифікуємо незалежність України. Бачили ваші фотографії та відео з Маршу Єдності. Розкажіть, як святкували і що сьогодні незалежність для вас? Чи доходимо ми до тієї точки, до якої так довго і впевнено йдемо? Ну, насправді незалежність наша тільки починається, тому що ми можемо говорити про 30-ліття відновлення державності, але, на жаль, ще дуже багато залежності. Залежності від дурнуватих образ, залежності із дурнуватих амбіцій, нездатності бачити саме дорогу розбудови української державності, незважаючи ні на які відволікаючі фактори. Тому сьогодні скажу, перш за все, марш захисників – це було абсолютно щось фантастичне, як 3 роки поспіль. І я мушу констатувати перемогу, величезну перемогу маршу захисників і всіх людей, які підтримували його. Тому що марш з'явився саме тому, що Зеленський не захотів проводити військові паради, які свідчать про силу і міць нашої армії. І якраз на 3-й рік все-таки дійшло, що армія – це сила, армія – це потуга, і зрештою це ми сьогодні бачили сьогодні на офіційному параді. Лише мушу зазначити, цей парад є супереч Зеленському, тому що він 2 роки поспіль знищує армію, активно розправляючись з ветеранами, волонтерами, військовослужбовцями. Техніку, яку показували на параді, вона була здобута Україною 2014-2019 років. І мені би дуже хотілося, щоб, от чесно хотілося, не заважаючи на те, що в мене свої розборки з потерпілим, щоб він сьогодні на параді відчув ось ту іскру. І усвідомив, що армія – це не ворог, а армія – це великий союзник в розбудові української держави. І користуючись нагоди, я просто хочу подякувати усім нашим захисникам, ветеранам, діючим військовослужбовцям за захист. Ви – сила і гарант нашої незалежності. Пані Софія, тоді, коли ви були ведучою Львівського Євромайдану, ми пускали афірмації в світ, що ми маємо певний напрямок і хочемо туди йти. То чи йдемо сьогодні? Які відчуття? А як не дивно, незважаючи ні на що, стратегічний курс України не змінився. Благо, він був внесений в Конституцію України, це євро- і євроатлантична інтеграція. І сьогодні, от зараз я на концерті на співочому полі до Дня Незалежності України, тут ми згадували віхи нашої незалежності, і якраз Євромайдан, Революція Гідності, Україна – це Європа, звучали тут дуже голосно і дуже сильно. Пані Софія, якщо не помиляюся, ви теж готуєтесь до якогось святкування? Ви на сцені зараз, так? Наскільки я розумію правильно? На співочому полі у Києві відбувається з 4-ї години. Якщо можете. Величезний концерт. Зараз тоді хвилечку підійду. Зараз на сцені Тарас Чубай. Концерт 30-річчя незалежності під гаслом, що ми здатні перемагати. І насправді, незважаючи ні на що, ми вміємо і можемо перемагати. І мені би дуже хотілося також побажати людям, щоб так, як на Євромайдані чи на Помаранчевому Майдані, ми втрафляли у час важкий, все-таки об'єднатися одним єдиним кулаком, пробачити одне одному образи і все-таки битися у всіх розуміннях цього слова за Україну.